На думку глави комітету з оборони Бундестагу Маркуса Фабера, український наступ у Курській області РФ відбувається краще, ніж очікувалось. І це є приводом говорити про збільшення кількості німецьких танків «Леопард-2» для Збройних сил України. Скорее всего, учитывая, что они начали сейчас свою, ну, скажем, наступательные действия, свою главную реализацию своего замысла. Это говорит о том, что это не основное направление удара. Наступ змушує агресора відволікти значну кількість військ із фронту на сході. І це буде послаблювати напруженість там. Фабер додав, що це є приводом говорити про надання більшої кількості західно-німецької бронетехніки для українських збройних сил. Крім того, німецький посадовець вважає, що прогрес український в Курській області демонструє російському населенню, що їхній диктатор нічого не контролює. І це є хорошою основою для мирних переговорів з наступником Путіна. І для переговорів з Путіним перед Міжнародним кримінальним судом, підкреслив Фабер. 900 днів. Оця сакраментальна фраза «Київ за 3 дні», а по факту маємо 900 днів російського вторгнення з дуже-дуже, насправді, невідомими перспективами. Чим ці 900 днів стали, ну, для нас ми розуміємо, чим стали найбільшим випробуванням, як для нації, як для держави, для Кремля, для Путіна особисто. Чим стали ці 900 днів? Точно стали знищенням боєздатності російської армії, тому що Росія була не готова до такого рівня конфлікту і інтенсивності конфлікту, такої потужної війни, тому що розрахунок був більше на миттєві операції. Взагалі, якщо ми подивимося, багато в чому доктрина застосування військ російська, вона прописувалась за минулі роки і базувалась багато в чому на дистанційних ударах. Те, що, в принципі, Росія втягнулась в ось цю війну, коли вони беруть велику кількість живої сили, вона гине масштабами дивізій і так далі. Це не те, що вони проєктували, це вони відкотилися. От з моменту, коли відбулася заміна, коли Герасимова почали керувати війною, це ж, в принципі, він уже повернув, а Герасимов вчився, в нього захоплення було, він коли вчився в університеті військовому в Росії, він захоплювався Другою світовою війною, всіми цими полководцями, і для нього це ж було. І він воює зараз так. Від початку це ж планувалося як дистанційна війна, потужне нанесення ударів, параліч системи ППО, управління військового і далі рух, фактично просто виконання завдань по захопленню, а далі поліцейська операція. Все. Цього не сталося. Головне, що далі пішло те, що ворог не очікував, реально не розраховував. Тому що вони б скільки не говорили, що Росія готується до війни і так далі, так. Але рівень війни, моделі ведення цієї війни, доктрина цієї війни, вони зовсім інші. А вони втягнулися в ось цю війну, яка зараз коштує знищення боєздатності російської армії. Тому там виникають певні процеси. Друге, це те, що, я думаю, Україна багатьох в світі здивувала і вразила боротьбою і опором. На жаль, нам приходиться розвінчувати міфи про російську міць. Я чому кажу, на жаль, тому що розвінчуєш, а все одно не всі ще вірять. Бо подивіться, опитування в Німеччині зараз демонструють, що близько 40% все ще німців виступають або з занепокоєністю, сприймають занепокоєнням розміщення далекобійної американської зброї у 2026 році, або взагалі категорично проти. Ну, тобто, тому що чому остерігаються реакції Кремля? На жаль, бачите, яке сприйняття, але багато в чому воно зруйноване. От, власне кажучи, і Україна руйнує ці міфи. Крім того, я думаю, що те, що почала Росія і те, що розпочав Путін 24 лютого 2022 року, це початок кінця остаточно Російської імперії, тієї, якої ми бачимо в сучасному вигляді. А як би там не було з усіма цими болями, трансформаціями і так далі. Знаєте, я почитав цікавий репортаж Deutsche Welle про події в Росії. І от вони їздили в Курськ і в Білгород. Не далі. І от вони приїхали в Білгород. Запитують у людей і кажуть, а що ви думаєте з приводу подій зараз в Курській області? Відповідь, ну ми-то звикли до повітряних тривог, але думаємо, слава Богу, що це не Білгород. Тобто це характеризує стан справ в сучасній Росії. Немає ось цього концепту, який Путін постійно декларує, я русський, там носиться з цим. Ось це дуже красномовна реакція, коли людей запитують, і першим чином, що ця жінка думає, вона не думає, що як поспівчувати тут сусідньому регіону, який от по сусідству. Начебто, здавалось би, ну ти би мала сказати, що так, а це ж Путін спричинив те, що вони зараз, люди страждають, як там. Ні, слава Богу, що не ми. А уявіть собі, що думають насправді, оце про начебто монолітність Росії. Що думають зараз десь в Хакасії або що думають в Казані? Слава Богу, що ми далеко. Та звичайно. Тому що вони не думають, що думають в Мурманську в цей момент. Ну, в Мурманську хвилюється, тому що вже туди долітало в Мурманську область так само. Але разом з тим, в принципі, ось це так само демонструє, що система, яка є, на сьогоднішній день вибудова, вона тримається, те, що вибудував Путін і намагається втримати ось цю Російську імперію, вона тримається тільки на концепті агресії, на концепті ненависті, на концепті зовнішнього завоювання. І вона дає тріщини. Чим довше триває війна, чим довше Росія не має значних перемог, тим довше ця ситуація, вона затягує Росію от в пастку, з якої вже просто не вийти. Давайте поговоримо про тріщину. А саме так виглядає неабиякою тріщиною. Це те, що відбувається вже майже тиждень на прикордонні російському з Україною. І оця от Курська волость. Щодо неї, з нашого боку військово-політичного керівництва, повна інтрига, інформаційна тиша. Максимум, що ми почули, це витискаємо війну на територію ворога і продовжуємо операцію. Без жодної конкретики. Як сказав один із політичних оглядачів Роман Шрайк, невизначеність і загадковість – це зараз наші найкращі союзники. Як цю невизначеність, загадковість, дезорієнтацію ворога, і не тільки ворога, а, до речі, союзників, схоже, теж, зберегти якнайдовше? Як її підсилити? Ви розумієте, що все ж таки, коли операція вже триває, і вона триває, і її обговорюють, і про неї пишуть, про неї говорять, і її видно, ви вже не можете довго тримати, скажімо так, в невизначеності. А можна тримати в невизначеності зараз щодо кінцевої мети операції. Ось це можна. Щодо певних результатів вже можна констатувати. Так само вже можна констатувати, ми ж прекрасно розуміємо, хто там діє зараз в Росії, що це за підрозділи. Агентство «Францпрес» написало великий репортаж сьогодні, і вони видали з посиланням на українські джерела, високопоставлені в військовому керівництві, там інформацію про те, які плани. Ну, не те, щоб ми не здогадувалися, що мета, звичайно, це відтягти ворога. Розумієте, ми повинні сприймати цю операцію, тому що дуже багато, я бачив, запитань, а чому ці війська не спрямовують на Схід? І в мене відповідь є, тому що ця операція не може сприйматися у відриві від оборонної операції на Сході. Це частини одного цілого. Оскільки мета, яка ставиться і в цій операції, коли ми говоримо про її мету, це й в тому числі зупинити ворога на Сході, зменшити тиск там на наші підрозділи і змусити агресора діяти, перекидати війська. А поки він перекидає, ми виграємо теж час. Тобто, до речі, ознаки є якісь того, що перекидають? Є ознаки. Розумієте, не можна було... Що зробила Росія? Росія думала малою кров'ю, що називається. Вони думали так, почали збирати якісь зведені загони, які були там Курщина, Брянщина, угрупування військ «Сєвєр», і перекидати там, ну там, скажімо так, мікс цих бійців, там і солдати строкової служби, якісь батальйони там і так далі. І вагнерівців намагались витягти. Ну, нічого не вийшло. Тепер думають так, що, значить, потрібно відтягти угрупування військ «Сєвєр», де найближче, в Білгородській області. А там же ж операція Вовчанська. Бояться, що наші підуть на Шебєкіна. Ну, що абсолютно логічно, для того, щоб відтиснути їх від Вовчанська і зайти на Шебєкіна, заблокувати логістику там, щонайменше, і зняти тиск на цей регіон. Було би правильно. Ознаки того, що як мінімум зараз не надходять додаткові резерви під Нью-Йорк, Торецький, Покровськ, вони є. Тобто, я думаю, що ми побачимо все ж таки, чим довше ця операція триває на Курщині, чим більше втрат там несе ворог, чим більше буде поступове повзуче поширення плацдарму, який поширюють українські сили оборони, тим швидше ворог має відреагувати. Мета, я думаю, що принаймні як мінімум до того, поки ворог не почне перекидати свої війська, цей рух не зупиниться і плацдарм буде існувати. Це точно.